Дорогі Христі, брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, яке ми тільки що з вами чули від Марка, євангелиста, говорить нам про нелегку, складну, хресну дорогу нашого Божественного Спасителя. Господь, напевно, що востаннє йде своїми учнями цією дорогою до міста Єрусалим. І ця п'ята неділя Великого посту, неділя перед Квітною неділею, вона, немов, нас запрошує також взяти участь в цій дорозі. Пізніше ми скажемо, що це була хресна дорога, нелегка дорога, часто незрозуміла, дорога з приниженнями, дорога, яка закінчується смертю Христа, але також і воскресінням. Дорога, де, здається, є багато втрат і непорозумінь, але в той же час людина найкраще починає розуміти саму себе. І що на цій дорозі стається? Кілька епізодів перед тим у Євангелії ми читаємо, що апостол Петро, один з таких найближчих учнів Ісуса Христа, прямо запитує його, каже: «Слухай, ми все залишили. Ми пішли за тобою, ми провели з тобою 3 роки, ти розповідаєш нам, що з тобою, що станеться, і що ми за те все будемо мати? Те, що ми з тобою провели 3 роки». Напевно, Христові було нелегко чути це запитання апостола Петра, який почав вже допитуватися, що за те, що ми з тобою є, що ми тут тобі допомагали, бачили всі чуда, все це переживали, приниження. Що ми за це будемо мати? І Христос каже до Петра, каже: «Знаєш, той, хто залишив щось заради мене, ніколи не буде обділеним. Той, хто щось зробив в моє ім'я, хто від чогось відмовився, хто просто повірив, а повірити – це деколи, здається, йти через темряву, де нема на що опертися. Чисто для нас, людей, які хочуть раціонально когось тримати за руку, бачити, торкнутися, треба тут повірити». І Христос каже, що ті, хто повірили, ніколи не залишаться без нагороди, без ласки Божої, яку неможливо купити чи якось оцінити в матеріальному розумінні, але її треба відчути і пережити, коли Бог тебе любить. І Він каже: ви отримаєте свою нагороду. І сьогоднішній епізод, продовження цього діалогу Ісуса Христа з учнями, двоє учнів, Яків та Іван, які теж були одні з найближчих таких учнів Христа, починають просити в Нього, в прямому розумінні, дай нам владу. От ми йдемо з тобою в Єрусалим, ми йдемо в це місто, де ми хочемо відбудувати царство Ізраїля, хочемо відновити свободу нашого народу. Дай нам владу, що ми там теж сиділи і правили, керували, і були тими, кого будуть шанувати і любити, хто буде величний. І Христос, напевно, що чуючи ці запитання своїх учнів, розуміє, що ці учні багато чого ще не зрозуміли. А чому не зрозуміли? Тому що, напевно, не пережили. Не мали пережиття певного того досвіду, який дає можливість побачити щось значно більше. І Він каже: знаєте, не моя справа вирішувати, де ви там будете, яку владу мати. Але я можу гарантувати, що якщо ви хочете брати участь у тому досвіді, який мене чекає, ви точно в ньому візьмете. Якщо ви хочете йти цією хресною дорогою, якою я піду, яка є нелегка і непроста, але ви хочете йти, я вас запрошую до цього. Ви можете пройти цією дорогою. Але логіка і мислення стосунків, які Христос вчить своїх учнів, цілком
протилежною тої логіки, яку вони йому ставлять у запитання. Учні хочуть влади, а Христос говорить про служіння. Знаєте, служіння – це є щось значно більше, ніж просто працювати. От коли ми приходимо на роботу, нам дають, знаєте, такий список наших обов'язків. І кажуть, оце твоя робота, це твоя посада, це твоя влада. От ти маєш це виконувати, і ми тобі за це платимо зарплату. От та людина, яка приходить на роботу, є жертвенна і приходить на роботу як на служіння, їй не потрібно цього списку. Вона буде його виконувати на всі 100%, але вона буде робити щось значно більше. Людина, яка служить, вона з роботи піде не за 5-6, не 17-55, а 18-05. Вона завжди знайде цих 5 хвилин для того, щоб в цю працю, в цю роботу, в це служіння вкласти щось своє. Доповнити. І я думаю, що кожен з нас в житті зустрічав людей, які просто є жертвенними, які служать, які роблять щось значно більше, ніж те, що їм написали, і вони дивляться значно глибше усі ці свої завдання. Вони сприймаються як покликання, як певний спосіб самореалізації. Отож, Господь до своїх учнів сьогодні і до нас усіх каже, що той, хто йде хресною дорогою за мною, той є покликаний до великих вчинків, до іншої влади, до іншого сприйняття життя. Той, хто йде хресною дорогою своїм Христом за мною у це місто Єрусалим і переживає всі ці епізоди, моменти Страсного тижня, той справді готовий до самореалізації. Та людина готова працювати над собою. Ця людина готова жити правильним життям, наповнюючи його правильним змістом, не залишаючи порожніх сторінок у щоденниках власного життя. І напевно, що сьогодні, дорогі Христі, брати і сестри, в контексті нашої реальності ми відчуваємо, як важливо нам усім вміти послужити іншим. Послужити іншим – це не казати, що я маю владу. Це казати, я маю талант. Я приймаю цей дар, який Бог мені дав, і стараюся його якнайкраще використати. Навіть якщо Бог дозволив, що я займаю якусь посаду, скажімо так, в суспільстві, що я є слугою народу, не будучи приналежним до партії і до чогось іншого, а просто служу людям. Якщо я стараюся просто бути поруч інших людей, підтримувати їх, розуміти і ділитися тими талантами, дарами, які я маю, повірте, ми тоді з вами виконуємо те, про що сьогодні говорить Христос у Євангелії. Вміти послужити. Вміти не побоятись піти з роботи 5-6, доклавши щось своє у цю загальну канву нашого жертовного служіння, зокрема, служіння нашого народу. Служіння завжди вимагає жертви. Знаєте, сьогодні такий час, що люди не хочуть жертвувати своїм часом, можливостями. Часто ми з вами все рахуємо. Але той, хто живе жертвенністю, він ніколи не підраховує і не рахує час, зусилля, грошей і всього того, що він робить. В нашому народі це відчутно те, що в нас серйозний волонтерський рух. Дуже багато всього ми робимо з вами справді, навіть не рахуючи. Коли починаєш десь переглядати всі ці епізоди, скільки всього люди сьогодні роблять людям у світі і в нашій країні, скільки всього люди роблять воїнам, і старається бути захисниками захисників України, справді відчуваєш в якійсь мірі гордість за наш народ, а з іншої сторони розумієш, що люди справді є жертвенними. І знаєте, церква – це є місце,
де кожна з нас запрошена до служіння, до жертвенності, до чогось більшого. Я правдаю собі одного атеїста, який навернувся до церкви. Він мені розповідав, що він собі думав, що церква – це тільки місце молитви. Він шукав можливість, десь шукав в інтернеті інформацію про різні соціальні проекти. І знаєте, він був дуже здивований, що дізнався, що церква годує бездомних. Що є багато будинків, де приймають різних людей, які опинилися в певних соціальних скрутних обставинах. Він був здивований, що церква має будинки для жінок, для вагітних жінок, від яких відмовились чоловіки, або які просто обманули і не прийняли батьки. Що церква опікується дітьми-сиротами. Що церква дбає про тих, хто є неповносправних, хто має певні труднощі фізіологічні. Опікується справді тими людьми, які потребують особливої уваги. Він був здивований, що церква робить стільки всього соціального, про що ніколи голосно не говорить, але тихо, невтомно це здійснює. Часто присутня своїми руками там, де ми цілком оправдані, не є присутніми. І він каже, я почав по-іншому дивитися на церкву. Не просто як інституцію, але місце, де люди служать, допомагають тим, для кого, можливо, інші цілком оправдано не мають часу. І він почав ходити до церкви молитися. Просто прийшов на службу Божу перший раз. Більше того, він навіть знайшов пізніше місця, де роздають бездомним їжу кожен день і старався сам допомагати тим, щоб роздавати цю їжу, навіть купляв продукти. Як ми з вами не владою, але служінням, жертвенністю, працею можемо навернути інших? Як ми можемо поміняти життя інших людей? І Господь у сьогоднішній євангельській історії запрошує своїх учнів, які хотіли влади, і запрошує усіх нас у цю п'яту неділю Великого посту не переставати бути жертвенними і служити для інших, навіть тоді, коли піст закінчиться. Ми називаємо цей піст великим не тому, що він триває 40 днів, але тому, що це є час для великих вчинків. І навіть якщо для нас ще сьогодні не наступив цей великий піст, ми не почали постити. Багато людей кажуть, я ще їм все, що я їв, я слухаю музику, я ні від чого не відмовляюся. Ми маємо завжди шанс зробити великий вчинок. І навіть в останній день посту, цей останній день посту для нас може бути великим. Тому що ми з вами зробимо щось таке, а зробимо це ще тихо, так, щоб ніхто не знав, але зробимо справді з великою жертвенністю, щоб підтримати тих, хто потребує нашої уваги і хто справді є потребуючий. Напевно, тоді ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри, почнемо інакше дивитися на піст, не просто як час, який треба пережити, але час, коли ми з вами служимо іншим. З вдячністю за те, що хтось нам послужив. Сьогодні життя кожного з нас, кожного українця, де б ми не жили, де б ми не були, отримало додану вартість. Окрім того, що цю вартість ми маємо дану Богом як безцінний дар і Його смертю на хресті, але ми сьогодні відчуваємо велику відповідальність за цю жертовність, яку дарують нам наші воїни. Кожен день хтось кладе своє життя за Україну, але і за українців, за кожного з нас. І ми з вами, маючи цей шанс і можливість, цінуючи життя інших, яких ми не знали, життя наших героїв, які померли за нас, маємо з вами справді наповнювати своє життя також жертовністю.
Можливо, це є наш фронт. Можливо, це є наша лінія фронту, де ми з вами маємо робити добрі вчинки і своїм життям переображати світ. Окрім цього, дорогі Христі, брати і сестри, нас чекає багато нових викликів. Війна закінчиться, але рани залишаться. І ми з вами, як люди віруючі, як люди, які пройшли і проходять хресною дорогою за Христом і з власними хрестами, власними ранами, маємо не побоятись, зупинитись і торкнутись ран тих, хто вернеться з війни і хто вже вертається з війни поранений. Бути поруч тих людей, бути поруч тих, хто не побоявся пожертвувати собою, підтримати сім'ї наших воїнів-захисників, пам'ятати усіх, починаючи від Героїв Небесної Сотні. Ми не можемо перегорнути сторінку з ними і забути, тому що є інші герої. Маємо знайти у своєму серці місце для пам'яті про жертовність усіх. І Героїв Небесної Сотні, і героїв першої, скажімо, війни, коли Росія вторгнулася на Донбас, анексії Криму, і героїв теперішніх. Усі ці родини, усі, вони є герої родин, які поклали своє життя за кожного з нас. І ми маємо їх усіх огортати своєю молитвою, своєю увагою, своєю жертовністю, пам'ятаючи про те, що вони теж йдуть свою хресну дорогу. І ми маємо бути поруч них. Молімося сьогодні, дорогі Христі, брати і сестри, щоб ми з вами не боялись бути жертвенними. Щоб наша влада, наше служіння, а кожен з нас має якусь владу вдома, на роботі, в різних обставинах життя, коли нам щось доручають, ми отримуємо маленьку владу, щоб ми з вами вміли нею мудро і правильно скористатися. Щоб ми сприймали усе справді як нагоду поділитися своїм даром, своїм талантом. Кожен з нас має багато дарів, талантів. Ділімося ними. Час Великого посту – це є той час, коли ми з вами ті таланти не закопуємо, але ними ділимося і стараємось робити великі вчинки. Щоб ми з вами не втомлювалися бути поруч інших. Щоб ми з вами не боялися торкатись ран тих, кого зранила війна. І щоб ми з вами були сміливими. Тому що тільки сміливі люди можуть йти своїми хрестами за Христом Спасителя. А Господь точно про нас подбає. Тому що Бог дбає про тих, які не бояться дбати про інших. Хай Господь усіх нас береже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.